Добрий день. Сьогодні в нас буде перша лекція для вивчення птахів, яка проходить завдяки курсу BirdID в Україні. І сьогодні будемо говорити про негорубиних птахів. Загалом видів птахів є дуже багато. І одразу їх всіх запам'ятати, скільки їх є видів, як вони відрізняються, дуже складно. Тому для початку потрібно їх погрупувати на певні групи, для того взагалі існує наукова систематика. Ми не будемо досліджувати, як вони діляться і називаються науково, але будемо користуватися цим поділом для того, щоб простіше було запам'ятати багато видів птахів, які нам потрібно знати. Отже, загалом у світі описано понад 10 тисяч видів птахів, це дуже багато. В Україні є 430 видів, які трапляються на території всієї країни протягом цілого року. І близько 300 гніздяться, тобто живуть у нас весною та влітку. В рамках нашого курсу BirdID в Україні необхідно навчитись визначати 250 видів птахів за виглядом і 170 видів за голосом. Це все, що потрібно знати. Такий мінімум бірдвочера. І сьогодні ми будемо говорити про одну групу птахів, негорубинні птахи. Всього це вони налічують 156 видів. Отже, як вони поділяються, це зображено на слайді. Тобто є клас тварин птахи, і вони ж діляться на ряди, родини, види. Нам потрібно навчитися відрізняти види. Але щоб було зручніше, ми будемо користуватися групами видів, які називають ряд або родини. Ну, взагалі, коли бердвочери тільки починають спостерігати за птахами, інколи на початку здається все дуже подібне між собою. Всі маленькі птахи здаються горобцями, а якщо горобець дуже великий, то це сова, а якщо горобець стукає по дереву, то це дятел. І все, і можеш знати лелеку. Але насправді все набагато цікавіше. Перед тим, як ви будете вчити один за одним усі види птахів, які навколо вас є, потрібно на початку розібратися у будові тіла птахів, тому що є дуже багато ознак, на які потрібно звертати увагу, про які пишуть у визначниках, наприклад, або які можна легко помітити в природі. І щоб зрозуміти, про яку ознаку йде мова, потрібно спочатку розібратися, з яких частин складається тіло птаха. Тобто є крила, ноги, голова, тіло, так, звичайно. Але є, наприклад, в крилі першорядні махові пера, так, найбільші пір'їни, які забезпечують політ, другорядні пір'їни, інколи є передні пір'їни. Тобто цим потрібно розібратись, перечитати собі, тому що в кожного виду є свої нюанси в оперенні. І щоб не говорити, ось якась там десь плямка на голові, можна чітко сказати. Пляма на потилиці такого-то кольору, пляма на лобі там, червоного кольору, наприклад, чи чітки там, і так далі. Там сіра щука у сірощокої тернікови. Коли ви розібралися з будовою тіла, вже трошки легше зрозуміти, чим хто відрізняється взагалі, і ті птахи вже не будуть такими подібними і ідентичними здаватися. Це перше. Отже, спочатку переглянули будову тіла. Друге. Коли ми спостерігаємо за птахами в природі, не на картинці чи фотографії, а от вживу, дуже важливе значення має не лише зовнішній вигляд і колір птаха, тому що часто весь опис людей, які вони побачили пташку, їхнє спостереження зводиться до того, що ось маленька сіра пташка так гарно співає, а що це таке? Ну, тобто, такий опис, або жовта пташка, ну, тобто, жовтих птахів є багато, так? Але де ви її бачили, в який час доби, в якому місці, в лісі чи в полі? Тобто, це місце спостережень, час спостережень дуже важливим є. Так само дуже багато інформації може дати нам поведінка птаха, як він пересувався, який тип польоту в цього птаха. Також на це потрібно звертати увагу, почитати собі взагалі, які там бувають пропускні типи польоту, в хижих птахів ширяючий політ може бути зависаючий в буревітра, так? Так зависати як буревітер може там ще сорокопут сірий, ну і ще декілька там видів, і це дуже легко тоді визначити, хто ж це був. Ну і так далі. Тобто звертайте увагу не лише на колір,
але на все, що можна от побачити зараз, як рухається, які звуки видає, де ми бачимо, що робить цей птах, харчується, чи плаває, чи пірнає, наприклад, так, і так далі. Тобто стараємося максимальну кількість фактів витягнути з цієї картинки, що ми бачимо в природі. Ну і от таким чином, вже трошки маючи якусь базу, з якою ви ознайомитися детальніше, самостійно, їдемо далі і по черзі про окремі групи птахів. Отже, перший ряд – це гагароподібні, родина гагару. Ці прекрасні птахи водоплавні, на жаль, у нас не гніздяться. Вони живуть на півночі, де дуже холодно, але в нас вони трапляються під час осінньої міграції і взимку на незамерзаючих водоймах. Якісь великі водосховища або стави великі, які не замерзають, і вони можуть там собі ловити якусь дрібну рибку, якихось там безхребетних. Гагари, в принципі, виглядають дуже своєрідно. Ну, на перший погляд можуть нагадати качку, але зовсім це не так. Вони дуже гарно плавають під водою і пірнають, відповідно. Це вже качки вони не будуть плавати під водою, так? Плюс їхня форма дзьоба, вона така стримована, загострена, і типове таке чорно-біле оперення. Знову ж таки, одразу говоримо про деякі нюанси. В багатьох птахів оперення відрізняється в шлюбний період, тобто коли вони гніздяться, вони яскравіше, особливо самці, можуть яскравіше виглядати, а під час линьки перед осінньою міграцією вони дуже часто міняють своє колір оперення на більш такий маскувальний, менше яскравих моментів. Тому оця гарна фотографія гагари, вона це є пташка в шлюбному оперенні, коли вони прилітають до нас вже взимку, на жаль, вони виглядають вже от як на нижній фотографії, зовсім не так яскраво. Проте одразу видно, що це гагара. Єдине, що от гагари чорношиї в шлюбному оперенні чорна шия, в червона шия, так? В позашлюбному оперенні вони обидві будуть чорно-білі, трошки складніше буде між собою відрізнити. Але обидві мають такий гострий дзьоб, низьку посадку на воді, вони трошки ніби підтоплені виглядають. В них лапи розташовані в кінці тіла дуже специфічно, тому що вони пристосовані для того, не для того, щоб по землі ходити, а для того, щоб активно плавати під водою. І пальці з перетинками у них. Також ще один ряд пірні кози, які дуже гарно і плавають, і пірнають, і плавають під водою. І ці пташки у нас гніздяться. Тобто ми їх будемо бачити на водоймах різних, якщо є якась навколоводна рослинність, зараз це у черетів, там ще всього будуть жити пірникози. Легко їх впізнати. Вони так само, на відміну від качок, трошки підтоплені. Подібно до гагарних, теж лапи розташовані в кінці, зовсім-зовсім в кінці тіла. Можемо бачити, де в неї вже лапа тут там починається. І знову ж таки, на відміну від качок, вони можуть пірнути і вже десь винирнути на іншому кінці водойми. Теж гостренькі дзьоби, вони ловлять рибку. Тобто в них не є широкий дзьоб, щоб збирати рязку, так, як ми звикли качок бачити, а гострий дзьоб. Вони різного розміру бувають, від великої пірникози до малої. Ну, це вже нюанси. Вони специфічні лапи, в них нема перетинок, таких як качок, так, а пальці мають такі розширені частини, які допомагають їм, в принципі, як ласти плавати. Проте вони можуть, в принципі, по суші пересуватися досить незграбно і кумедно. Будують плаваючі гнізда. Гнізда у них складаються з рослинок, і часто ці рослинки підгнивають, навіть і смердять трошки. Але особливість та, що це процес гниття завжди підтримує стабільну теплу температуру, і тому вони можуть покидати надовго кладку з яйцями, не переживаючи, що там перемерзнуть яйця. От, пірникози у нас, ці всі види, які зображені, гніздяться, так що можете спостерігати, бути уважними. У нас вони не є рідкісними, дуже гарні пташки. Знову далі про водоплавних птахів. В Україні пелікани трапляються лише на півдні, в лиманах, в дельті Дунаю, дунайські плавні. Красиві птахи, звичайно,
легко впізнати. Всі, навіть маленька дитина, зможе сказати, що це пелікан. А проте пеліканів в нас є два види, і відрізняти їх потрібно не по тому, що пелікан рожевий-рожевий, а пелікан кучерявий має кучеряві пір'їнки. Насправді це не так. Пелікан кучерявий має світле крило знизу, а пелікан рожевий чорно-біле матиме крило, подібне як вулеки. А всі решта знаки, вони в них дуже подібні здалеку. Тобто колір, ось ці відтінки, їх насправді в природі не видно. Ну, пеліканів ми всі знаємо, а от їхні родичі, баклани, не такі відомі. Дуже часто всі вживають слово «не баклань мене», але мало хто знає, що баклан – це така пташка насправді. Так само, як пелікан, баклани є рибоїдними. І живуть вони групами. Якщо оселяється якась пара бакланів рік за роком, вони, їхня чисельність збільшуватиметься, якщо достатньо корму. І вони живуть колоніально, селяться на деревах, і там, де вони роблять свої гнізда, від їхнього посіду дерева засихають. І ця колонія робить ці дерева просто мертвими. Крім того, баклани, вони виїдають величезну кількість риби, тому що вони зранку до вечора харчуються рибою. І, ну, можливо, через цю паскудність таку, що вони от обкакують ті дерева і жруть багато риби, можливо, через це слово баклана було негативною відтінком в нашому жаргоні. Ну, проте пташка є пташка, така її природа. Баклан великий раніше жив лише, заселяв в Україні південну частину біля моря, проте останніми десятиліттями розселився по континенту, і, ну, така цікава тенденція, притаман не лише баклану, чапля біла, чіпура велика, або чапля біла велика, так само розселилася по всій країні фактично. І тому баклана можна побачити будь-де, де якісь стави з рибою. Ну, проте власники рибоспів дуже не люблять цих птахів, тому що знову-таки в величезній кількості виїдають рибу і активно з ними борються. Баклан великий є, баклан малий, так, в наших тестах. Особливість баклана, як його легко впізнати здалеку, якщо ви там не бачите особливості його, от на фотографії правій зображений баклан, який розставив крила, так ніби він сушить, і насправді він їх сушить. Взагалі всі водоплавні птахи мають добре розвинуту пупорикову залозу, яка в основі хвоста розташовується. І вони змащують пір'їнки цим секретом спеціальним, щоб пір'я не намокало. Тобто водонепроникні костюми у них є. Всі птахи водоплавних у всіх, крім баклана. І тому баклан, коли пірнає, добуваючи собі корм, в нього пір'я мокне, він потім мусить його висушити, щоб мати змогу літати. Тобто він собі плаває, плаває, а потім сидить і от так сушить пір'їнки, досить це кумедно виглядає, але дуже легко впізнати навіть здалеку. Такі обнімашки ніхто не робить, крім баклана. Ряд лелекоподібні. Які родичі лелек є? Ну, напевно, чапель пізнаєте, досить відомі птахи, тому що багаточисельні і поширені, майже на всіх водоймах можна побачити чаплю сіру, наприклад. Так? Чепура велика, або як її чапля біла називають так само, теж досить поширена. Цікаві птахи у ці чаплі тим, що вони довгоногі, довгодьобі, ходять в воді, ловлять рибу, там рибу, ящерок, ну взагалі все, що рухається, все така живність. Ну, хижаки можна сказати, так? Але цікаво те, що вони будують гнізда на деревах. Досить незграбні такі птахи для того, щоб гніздитись на деревах. І живуть вони колоніями так само. Досить цікаво це виглядає з боку. Їхній родич близький бугай, навпаки, живе в очереті, має маскувальне забарвлення. Побачити його дуже складно. Хоча чутно його голос дуже далеко. Таке типове бумкання, дуже низьке. Через що його назвали бугай в українській мові. Чути, а от побачити його дуже складно, тому що і мало того, що оперення, маскування, в нього ще поведінка дуже скритна. Він, якщо повз нього пройти, він задре дзьоб доверху і буде прикидатися, що він очерет, хитаючись збитим вітром. Тобто це потрібно вже дуже його скувати за ним, щоб побачити. От такі цікаві родичі є в лелек. Ще цікавіші родичі є косар і коровайка, досить рідкісні в нас.
проте ну, під час міграції можна побачити насправді косарів, короваїк частіше на півдні України, короваїка родичі того самого священного ібіса, так? Це можна сказати наш український ібіс, грубо кажучи. Косар досить так типово виглядає, ніби на перший погляд подібний до чаплі, але форма дзьобу одразу видає. І плюс в нього говорить про те, чим він почується, він збирає дрібні різні комашню, рослинки, те, що на поверхні води, і за рахунок свого широкого дзьоба. І коли він харчується, він водить цим дзьобом вправо-вліво, і це виглядає здалеку так, ніби він косить, тому його назвали косар. І це зовсім інакша поведінка, ніж чаплі, бо чаплі вони, вони харчуються рибою і вони полюють. Вони стоять нерухомо, потім стоять, там якась рибка пропливає, вони різкий роблять випад, опа, зловили. Тобто вони полюють. А косар він так методично собі збирає дрібні організми. І здалеку, навіть якщо там ви не побачите форму дзьоба, навіть по поведінці це легко впізнати. Там стоїть і що він робить. Ну і нарешті добралися до самих лелек, частіки нами цілий ряд. От якраз лелек знають всі, проте лелеку білого, а от лелеку чорного він менш відомий. Рідний брат лелеки білого, це той самий рід. Проте він є рідкісним. Якщо лелека білий живе навіть на даху в людей, буквально ледве не на голові людей, то лелека чорний занесений до Червоної книги України. І селиться він в лісах, робить гнізда на деревах, і він не любить турбування, уникає місць, де проводяться рубки, де десь люди відпочивають. Саме тому він і є рідкісним. Хоча харчується так само, як лелека білий, десь на полях, на водоймах. От, дуже подібний на нього, як лелека білий, але чорний. Так? От, ну, з тими лелекоподібними просто розібратися ніби не складно, а от гусеподібні, це качки, гуси, трошки складніші пташки. Багато з них на перший погляд між собою однакові, хоча це на перший погляд лише. Тут на деталі ми вдаватись не будемо, для того будуть спеціальні лекції по цій групі видів, ну і по інших групах так само. Але згрубше, так, гуси і качки. Дуже для них типовим є статевий диморфізм, особливо в качок. Що це означає? Що самці відрізняються від самок, особливо в шлюбному опаренні, самці набагато яскравіші, і ці видоспецифічні ознаки характерні саме для самців в шлюбному опаренні. Коли дивитесь на самочок, вони здебільшого коричневі, маскувального забарвлення, їх між самок між собою складно відрізнити новачкам, тому для початку зосередьте свою увагу на оперенні самців. Яскравому, от коли вже добре вивчите, як вигляд, ну, як відрізняється самці між собою, тоді вже можна вникати в деталі, а як самки відрізняються і так далі. Тому не лякайтеся того різноманіття, спочатку дивіться тільки на яскравих самців спочатку. Ну, про ті види, які зображені на слайді. Рудька сіра найбільш поширена, ну, в принципі, є види, які гніздить. Це гусей в нас в Україні. Є ще два родича гуси, які в нас під час міграції трапляються. Це гуменник і білолоба гуса. А проте гусю сіру можна зустріти в природі. Вона досить повинна, уваги не любить, одразу почне дістати, ховати вечер. Але в нас є. Качок у нас багато різних, дуже вони гарні. Самці в шлюбному оперенні. Свищ, крех середній, чернь чубата, черні є різні качки, от є різні нерозень. Ну, нерозень найбільш сіра, найбільш непримітна качка, це дуже самець в шлюбному оперенні, от він найменш яскравий серед своїх родичів. Ну і лебеді. Лебеді гніздяться в нас лише лебідь-шипун, якого всі добре знають, а під час міграції ще два види лебедів трапляються, лебідь-клюкун і малий лебідь з жовтими дзьобиками. От. Ну, але про все одразу не розповісти, тому все по порядку. Дуже допомагає у визначенні качок, коли вони в польоті, колір їхнього дзеркальця.
дзеркальцем, називається Рівня Дніпера. Нагадаю, одразу розберіться з зброєю тіла у пані птахів, так? Отже, ці пілінки, які посередині крила, грубо кажучи, називаються дзеркальцем у качок, і коли качка летить, це дуже гарно видно на фотографіях, видно, тому на це потрібно звертати увагу. Тому що навіть в позашлюбному опаренні, коли вже крижня не буде зеленої голови, вона буде вся коричнева, як самки, але дзеркальце в нього одразу буде кидатись в очі. І це легко полегшить визначення, як легко відрізнити від інших видів качок. В крижня синє дзеркальце, в широконіски зелене, в чірянки малої так само частково зелене, але чірянка мала ледь не в два рази менше від широконіски, тому ви їх не сплутаєте. В черний усіх така полоса біла йде через крило. В нерозня є трикулірне дзеркальце, маленька біла плямка тут. Ну і коли розбирати зі всіма качками, там от все не складно, але звертати увагу на це потрібно. Досить непростою є група хижих птахів. Це ряд соколоподібні, тому що видів є багато. В нас в народі прийнято називати всіх хижих птахів або шуляк, або яструб. А якщо дуже велике, то орел. Насправді видів є набагато більше, і це дуже цікава група птахів. Ну, по порядку, тут фотографії дуже красивого граційного птаха, скопа, виключно рибоїд. Дуже таке спеціалізоване харчування цієї пташки. На жаль, з території України скопа зникла. Винищували люди її, винищували, і все-таки з України, в Україні вона вже не гніздиться. Є якісь підозри, але достовірного немає підтвердження, що цей птах насправді гніздиться і живе в нас. Проте можна побачити скопу під час міграції весною або восени. Коли вона над ставами, озерами, де є риба, вона може літати, полювати на рибу. І знову ж таки небезпекою для скопи є люди, охоронці або власники рибгоспів, які стріляють цих скоп, тому що вони рибу їдять. Хоча, знову ж таки, шкоди від скопи не буде, це не баклан, вона з'їде декілька рибин і швидшого хворих або слабих, які все рівно користі ніякої не принесуть рибгоспу. Але, на жаль, люди про це не думають, стріляють, дуже шкода. От. Птах дуже красивий, дуже своєрідний, легко їх знати. Ну, якщо пташка ловить рибу, ось так, це тільки скопа. От інші види хижих птахів між собою здаватися досить подібними. От, власне, першу фотографію є шуліка, то шулік в народі. Шуліків взагалі то є два види в тестах Bird ID. І, в принципі, найбільш поширеним в Україні це шуліка чорний є. Досить красивий птах. Але найбільш поширеним серед хижих птахів взагалі в Україні є канюк звичайний. От найчастіше те, що ми бачимо, що полює над полями пташка коричнева якась хижа, це швидше всього канюк звичайний. Ще дуже поширеним є лунь очеретяний, це наступний. Так само він над полями полює, гніздо найчастіше робить в очеретах, тому якщо над очеретами літає, то швидше всього все-таки це лунь очеретяний. Проте, ці два види, вони найбільш поширені. Яструбів, от канюків є декілька видів, лунів є декілька видів. Це так по одному, щоб ви ознайомились взагалі, які вони є. Яструбів теж є два види, малий, великий. Малий яструб полює на дрібних горобцеподібних птахів. Його бояться всі горобці і синиці. Великий яструб, от один з небагатьох птахів, який насправді може з'їсти курку, це яструб великий. От, серед всіх, поки що про тих птахів, що ми говорили, жоден з них ніякої шкоди селянам і їхній птиці не може принести фізично. Вони полюють на мишей, стратегія полювання взагалі інакша. Єдиним ворогом, який може принести шкоду, це яструб великий, але, знову ж таки, люди не розбираються і стріляють все, що їм нагадує шуляка, так, або яструба. На жаль, страждають птахи від цього. От, проте насправді зовсім все інакше, ніж нам здається. Вже цікавіше щось. Теж та сама рибина, але це вже великі птахи, орли, сип. Всі вони рідкісні. Колись їх було багато на території України, і беркутів було багато, і сипи
також були зараз сипи гніздяться лише в Криму, і то дуже мало. Те саме, що з грифами, така сама ситуація. Ну, це гігантські птахи, в них форма крил, силует зовсім інакше. Бачите, в них довжелезні крила, голова дуже маленька виглядає порівняно з крилами. Крила мають прямокутну форму, дуже виражені першорядні махові пера, бачите, вони такі як пальці утворюють. Це називається пальці в такій термінології орнітологічні. Ну, величні, красиві птахи, величезні, це дуже гарно виглядає. Одним з найбільших є орлан білокрилий, до речі, на Західній Україні гніздиться, ну, рідкісний, занесений до Червоної книги, на жаль. І подібно до скопи, він теж ловить рибу, але він не такий спеціаліст, як скопа. Він, крім риби, може харчуватись падлиною, може щось полювати інакше, крім риби. Тобто він собі раду дасть, бо скопа тільки рибу мусить їсти. Якщо нема риби, нема скопи. А орлан може якось собі пережити. Він взимку залишається на території гніздування, десь собі збирає корм, тобто виживає. Ну, розміри, бачите, порівняно з людиною теж вражають, хоча б навіть лапи і кігтів. І тепер навпаки, маленькі птахи з цієї родини, власне, соколи. Соколів є багато видів, ну, теж ніби всі подібні, але і різні, дуже гарні, так. Одним з найвідоміших є рекордсмен в швидкості польоту – це сапсан. Про нього, напевно, і школярі всі знають, десь чули про рекорди тварин, коли готують реферати, так? В такому польоті, як ви бачите, піке, він, в нього швидкість досягає 300 км на годину. І, ну, але це найбільший сокіл з наших українських соколів. Проте от серед найбільш поширених – це є буревітер, звичайний. Називається він так, тому що він, коли полює над полем, ловить гризунів, якихось мишок ловить, він зависає і ну, ніби бореться з вітром, тому його буревітер назвали. Зависає в одній точці, і потім вже, коли якусь там мишку бачить, він кидається вниз. Дуже поширені вони в нас живуть, вони поруч з людьми, і багато хто про це навіть не здогадується. Вони будують гнізда у високоповерхових будинках, в якихось таких слухових віконечках або чердачних горищних віконечках десь на верхніх поверхах. І часто літають людей прямо в житлових регіонах над головою, люди навіть не помічають цього. Буревітрів у нас багато є. Ну, одні з найгарніших соколів – це кіпчики. Вони у нас живуть колоніями, до речі, в великій кількості, проте найбільше на рівні України. Ну, можна багато теж говорити, є ще інші види. От, всі вони красиві, де все потрібно буде розібратись, але це також окрема тема, окремої лекції. А взагалі, щоб зрозуміти, от бачити птаха і що це взагалі сокіл, чи орел, чи як, чи хто, тобто для початку вам потрібно навчитись визначати навіть не вид, а хоча б до якої групи хижаків відноситься птах. Потрібно дивитися в першу чергу не на колір пір'їнок, тому що він дуже мінливий хижак птахів, а потрібно дивитися на силует. І дуже часто ми так птахів і бачимо. Тобто вони летять десь над головою високо, і все, що ми можемо розрізнити, це ось така картинка перед очима. І потрібно звертати увагу на пропорції відносно хвоста, відносно тіла. От ми говорили про конюків, так, які найбільш поширені. Тобто у них голова маленька, хвіст віялоподібно, хвіст досить короткий, віялом розкритий. І оце найбільш часто ми можемо це бачити. Шуліки дуже специфічний хвіст. В нього взагалі хвіст вилкою, коли він розправляє, то ну, так досить рівна лінія виходить, але вона ніколи не буде така, як віяло, як в конюка, наприклад. Ну і шуліка більше, в нього крила довше, так? Ну, орли, вони взагалі, так, бачимо, прямокутні крила мають. Яструби мають дуже довгий хвіст. Тобто це дуже кидається в очі, ну, порівняно з конюком, вущі крила набагато. Соколи мають трикутні крила, це ні на яких інших видів не потрібно. Ну і так всім, якщо розібратися, будемо бачити, що це відрізняється вони один від одного, силуетом раз, і плюс в них поведінка буде інакша, так? Тобто як вони рухаються, коли вони летять, потрібно вам теж звертати увагу, де ви їх бачили, ну і роздивитися максимально, звичайно, сам. Ну а найлегше це, якщо ви зробите фотографію, потім будете собі дивитися.
З хижаками ми завершили, а тепер їхні жертви. Ну і не лише їхні, куроподібні. На жаль, майже всі ці пташки стають рідкісними у нас. І одною з причин є полювання, іншою причиною є втрата їхніх оселищ, де вони живуть. Глушець Петерук занесений до Червоної книги України, проте мисливцям це не заважає на них успішно полювати. На жаль, не дуже мисливці знають, що рідкісне, і не дуже це переживають. Це є проблема насправді. Птахи прекрасні, живуть вони групами, токують, і, можливо, десь читали колись оповідання про токовище глухарів чи тетеруків. Проте, коли вони токують, коли самці, ну, от, демонстративна в них ця поведінка весною, вони втрачають відчуття небезпеки, і тому їх легко в такому стані полювати, тому глушця називають глушець глухим, тому що коли він токує, його нічого не цікавить, крім конкурента, на якого він може напасти. Може напасти навіть на людину, якщо він в такому стані. Ну, через таку необачність трапляє в халепи часто. Орявок у нас в Україні живе в Карпатах. Глушець в Карпатах, тетерук в Карпатах. Глушець і тетерук так само на Поліссі. Колись ці всі птахи були поширені по всій території України. А так як у нас ліси зникли майже всюди в Україні, залишилися тільки на Поліссі і в Карпатах, то там і залишилися ці популяції цих птахів рідкісних. Більш поширеними це вже не рідкісні кури, дикі. Їх реально побачити десь у нас на полях. Це курівка сіра, перепілка, фазан. На Західній Україні, зокрема, найбільше є курівки сірої. Я думаю, що багато хто бачив, якщо ви десь полями ходили, вони часто курівки в нас зимують, вони можуть заходити в села, в міста навіть, їх не складно побачити. Плюс зимою вони тримаються взагалі з групами, можуть навіть великими групами триматися. 10 курівок, 15-20, таку картину можна побачити часто. Перепілка – це вже цікава курка, бо вона мігрує в Африку. Унікальна, так? Теж відома, тому що всі знають про перепелині яйця. Побачити її складно, вона ховається в траві, москвального забарвлення, тобто курівка якось більш на очі потрапляє. Ну і плюс перепілки взимку в нас немає. Ну, фазани взагалі дуже яскраві, легко впізнавані, проте от в Західній Україні вони тільки на Закарпатті є, їх там розводять мисливських угіддях і випускають в природу, ну і підтримується традиційне полювання на фазана, і через те фазана там є більше. В нас на фазана полюють, але не розводять, тому проблема, і тому, якщо десь на Львівщині, наприклад, є фазани, то хіба зі сторони Польщі ті, що перелетіли з Польщі на нашу територію. От. А перепілка по всій Україні є, теж на неї полюють, тобто це є мисливські види. Особливо на перепілку, ну, багато полюють на сході України. На жаль, часто браконьєрськими методами. Ну, і тепер про прекрасне, про журавлів. Журавель сірий. На жаль, і один, і другий журавель. І сірий, і степовий, і рідкісні в нас. Проте журавель сірий гніздиться по всій території України. А журавель степовий лише степу, на сході. Цього журавля, ну, швидше всього, що ви всі бачили або чули, як вони, коли вони летять восени і курличуть. Живуть вони на болотистих місцях, на болотах, і через це і є рідкісними, тому що природніх боліт, таких, де люди нічого не роблять, не орять, не ходять, є дуже мало. Тобто вони не мають просто де жити, і через це їх стало менше. Проте в Європі є тенденція до зростання чисельності популяції журавля сірого, і маємо надію, що у нас так само журавля стане більше. Гарні птахи, їх треба впізнати. В принципі, колись, я пам'ятаю, що в школі для мене лелеки, чаплі і журавлі були ідентичними птахами, і мене дуже сердило, тому що їх по-різному називають. Ну, це було колись, зараз вже чим ми бачимо, що зовсім ми різні. Навіть бачите, до різних рідів відносяться, далекоподібні і журавлеподібні. Зовсім не подібні птахи. Журавлі зимують в Африці, в Ізраїлі, здійснюють далекі перельоти. І їхніми родичами, як не дивно, як не стільки, є ті маленькі пташки, які живуть біля води зазвичай. Це належить до ряду журавлеподібні.
Лист, що ви цього бачили, це дуже поширений, от крім крижня, найпоширенішим птахом водойм є лист, напевно, що її найчастіше можна побачити навіть на маленьких якихось озерцях в місті. Якщо там є трошки очереду, там буде швидше всього гніздитись листа. Називають її так через білу пляму, на лобі каніби залишену нагадую, тому листа. Також є погоничі, пастушки, які мають дуже маскувальне забарвлення. Вони мають потайну поведінку, активні здебільшого в сутінках і вночі, тому їх люди здебільшого не бачать. Проте вони існують. Деркач, на відміну від своїх родичів, до води не прив'язаний. Він живе в полях, на пасовищах, на луках. Є вода добре, нема нічого страшного. Дуже типовий звук видає, тому його назвали деркач. А латинська назва крекс-крекс. І крекс-крекс – це якраз ті звуки, що він видає. Думаю, що чули колись, якщо в полях бували. Але от яким би він не був ось таким, але родить журавля все-таки. В Європі, на жаль, дуже рідкісний вже став деркач. І як би це не здавалося дивним, але одним з родичів журавля є дрофа. Унікальна не тільки за виглядом, але і за голосом. Копіювати голос не буду, послухаєте самостійно, посмієтеся. На жаль, дуже рідкісна в Україні. Чому? Дрофа заселяє степи. І так як в нас природніх степів майже не залишилося, все, що в нас від степів в Україні є, це декілька якихось заказників і заповідник, тільки там дрофа збереглася. На полях, в агроцинозах, де вирощують ріпак і соняшник, дрофа жити не може. Їй потрібні природні степи. Через те вона в нас зникає в Україні. Проте це прекрасний птах, дуже великий, важкий, проте літає. Попри свою вагу, як величезний індик виглядає. Ми говорили, що хижі птахи – складна група для визначення. Ще складнішою, напевно, на мій погляд, є ряд сивкоподібні, до яких відносяться мартини, кулики. Ми зараз будемо говорити про куликів. Власне, цей вид лежень, його дуже легко впізнати, він досить рідкісний, але якщо ви його побачите, ви його одразу впізнаєте. Сутінковий птах, у нього очі дуже великі, про це свідчить. І по тому погляду стривоженому його легко впізнати. А ось інші види куликів, на перший погляд, всі подібні. Всі вони пов'язані з водним середовищем. Харчуються вони здебільшого всі на мілководдях. Єдиним куликом, який можливо ви і бачили, і який найбільше відрізняється від своїх родичів, від чайка. Увага! Ми говоримо зараз про оцю чайку, що тут на першій фотографії, тому що в українській мові всі, коли говорять про чайку, думають про мартина, про ту морську пташку, яка краде їжу зі стола, і які там літають над морем і біля кораблів. От ті, що літають на морі, це мартини, а ми говоримо зараз про куликів і про чайку. Російською вона називається чібіс і живе на полях. А всі решта кулики більше прив'язані до води. І найбільше з них можна побачити їх під час міграції весняної або осінньої, десь на озерах, на водоймах, особливо якщо є мілководдя, наприклад, коли спускають восени стави для того, щоб вибрати рибу. Коли тільки спускають стави під час осінньої міграції, в тих місцях зазвичай є великі скупчення куликів, тому що їм там є чим поживитися, їм зручно ходити, для них не глибока вода. І там є багато якихось безхребетних гудочків, комашок, якими вони можуть харчуватися. Дуже різні є ці кулики, хоча, знову ж таки, на перший погляд вони здаються подібними, але якщо з ними розібратися, все стає зрозумілим. Серед них є досить такі яскраві особистості, наприклад, кулик довгоніг, який виглядає дуже своєрідно, якого ви ні з ким не сплутаєте. Чоботар, в нього подібний дзьоб на шило, яким користуються чоботарі, так? Тому його і чоботар і назвали. А ще одною назвою є шелудьобка, знову ж таки, все пов'язано з дзьобом. Їх ви от ні з ким не сплутаєте. Також кулик сорока, він у нас дуже рідкісний, проте також, якщо такого побачите красення, то одразу запам'ятаєте його яскравий червоний дзьоб і чорно-біле забарвлення, яке ніби сороку нагадує. А от є багато інших видів куликів, які гадзовсім сіренькі, непомітні,
і з ними складніше. Ну, але про це є окрема лекція, знову ж таки. Про те, яке багато видів. Більшість з них, нагадую, під час міграції у нас пролітають. Є такі кадри, як ось Бригач, наприклад. В них в шлюбному опермі самці всі відрізняються між собою. Кажуть, що навіть немає двох ідентичних особин. Вони бувають чорного, білого, коричневого забарвлення, різні плямки в них. Оці. І вони дуже хизуються цим опаренням. Їх також туруктани називають російською. І вони брижать, тобто вони трясуть цим оперенням, показують, хто гарніше самець. В такому оперенні частково вони вже пролітають під час міграції. Весною їх можна побачити навіть у таких різнокольорових брижачів. Проте от восени вони вже будуть коричневі, незрачні, зовсім непримітні. Баранець звичайний, його російська назва бікас, можливо, більш відома, можливо, чули. Якщо читали Тургенєва чи Остапа Вишню, точно про нього мусили щось прочитати, тому що там описується полювання, як мисливці йдуть на тягу. Це про баранців та про їхніх родичів. І цікавий факт про баранця звичайного, він коли токує, чому його баранець називають, коли він токує, це танцює називається, він не вміє співати, як співочі пташки, проте він вміє танцювати. І в польоті в повітрі його хвостові пір'їни крайні видають такий типовий звук, який нагадує бекання. І політ в нього дуже такий непередбачуваний, він не летить одною лінією. І англійською мовою він називається снайп. І від цього слова походить слово снайпер, тому що колись, давнину, той мисливець, який міг попасти в баранця, він вважався дуже крутим стрілком і, вже снайпер, значить. І до сих пір баранця попасти далеко не кожен може. Є інші гарні кулики, про яких можна багато розповідати, але будемо далі. Ще одною групою з цього ряду сокоподібних є мартини, оті, яких чайками називають. Власне, українською вони не чайки, вони мартини. Також є подібні на них їхні родичі крячки. Крячки через звуки, які вони видають, вони крякають. Їх є багато видів, мартинів є багато видів. Усі вони пов'язані з водою, харчуються рибкою. Мартини, в принципі, вони не гребують будь-чим, вони масово харчуються на сміттєзвалищах так само. Якщо хочете побачити багато мартинів, їдьте на сміттєзвалище, і чим більше, тим більше мартинів там буде. А от крячки, вони більш чистоплотні і харчуються рибкою, їх можна побачити на озерах і різних водоймах. Щось нарешті знайоме нам всім – голуби. Голуби і горлиці. Можливо, колись раніше ви думали, що горлиця – це голубка і є дружиною голуба. Так часто люди думають, проте це зовсім різні види, які між собою не схещуються і нічого спільного не мають, крім спільної родини, так? Але вони з різних родів навіть. Голубі в нас три види в Україні є. Один з них навіть занесений до червоної книги – це голуб-синяк. Він гніздиться в дуплах дерев. І через це рідкісні, тому що дуже має бути велике дупло, дуже старе дерево, щоб утворилось таке дупло. І плюс голуби-синяки уникають турбування і полохливі, їм потрібне спокійне місце, взагалі хоча б, щоб було таке дупло, тому вони рідкісні. Припутні досить вже відомі стали, тому що поступово їх стає з року в рік більше і більше в містах. Раніше вони були дикі лісові. Навіть одна з назв є лісовий голуб, так? Але офіційно наукова назва є припутень. Їх стає більше в містах, більше людей починають їх помічати. І великий, дуже крупний голуб. Голуб сизий, всі його добре знають. Не підгодовуйте голубів, це одразу кажу. Окрема розмова, але нічого корисного з цього не буде. Краще підгодовуйте синичок взимку. Голуби користі, на жаль, ніякої не приносять, тільки розносять купу хвороб. Псують фасади будинків і пам'ятники старовинні. І, в принципі, вони і самі собі раду дадуть добре в місті, підгодовувати їх нема потреби. А горлиць є два види. Горлиця садова досить поширена зараз, хоча колись її в Україні взагалі не було. Вона відносно недавно з'явилася.
на території України. Раніше у нас було поширено інакший вид горлиці, який зараз навпаки став рідкісним. Горлиця звичайна, вона вже стала не звичайна, а рідкісна. Ну, але про це також можна окремо говорити багато. Цікавою пташкою, яку ми теж всі знаємо, є зозуля. Зозуля хороша пташка, вона не робить свого гнізда, підкидає яйця в чужі гнізда, але насправді це не є погано, це просто її стиль виживання. Кожен виживає як може. І насправді вчені дослідили, що вигідніше їй було б робити своє гніздо, тому що набагато складніше вижити тим її пташенятам в чужому гнізді, по-перше, щоб не викинуло яйце з самого початку власники гнізда, і потім, щоб вони вигодували цю зозульку, ну, набагато менш шансів вижити, ніж якби вони робили свої гніздо, так статистично доказано. Ну, але так є, зозулі підкидають яйця. Сам процес підкидання – це теж дуже складна місія, дуже цікаво злагоджена співпраця самця і самки. Тобто не все так просто в житті зозулі. Корисна вже пташка, вона одна з небагатьох, яка їсть личинок колорадського жука, до речі. І взагалі всяку гусінь вона їсть, багато користі приносить. А кукукає вона просто для того, щоб співати, це так вона співає. І нічого спільного з тривалістю вашого життя це немає. Так що можете не переживати, коли чуєте зозулю. Ну, зозулю ви всі пізнаєте. А от тепер трошки навіть цікавіше. Сови. Сови, мало ми бачимо сов, тому що вони активні вночі. Сови є рідкісні, великі сови всі пугач, і є ще декілька видів великих сов, вони рідкісні. А от тут сова сіра, вухата і сичкатні – це найбільш поширені три сови, які живуть в містах, селах, поруч з людьми. І от найчастіше, якщо ви не бачили, чули сову, то ще всього цієї трійки. Про сов теж можна багато говорити, і про їхню унікальну будову, яким чином вони пристосувалися до нічного життя. От у них, на відміну від всіх птахів, зверніть увагу, у них очі розміщені в одній площині, тобто у них бінокулярний зір, так як в людей. У них очі не так, як всіх птахів, так з одного боку голови з другого, а в одній площині. Дуже чутливий слух в них, очі великі, щоб максимум світла отримати в темну пору доби. В день вони проводять десь в спокійному місці, десь ховаються, никаються, тому їх складно побачити. Дуже особливою і красивою є сопуха. В принципі, на жаль, в Україні вона дуже рідкісно стала, проте вже як побачите, то пізнаєте. Вона гарно своєю виглядає. Це не сова, це дрімлюга. Вона дуже особлива пташка, ні до кого не відноситься, нічий родич, про кого ми говорили. Але теж сутінкова пташка активна в сутінках вночі. От сонце заходить, вони починають прокидатися, починають полювати на комах. Тому, в принципі, теж мало хто і бачив, тому що теж треба постаратися, щоб її побачити чи почути. Але є така пташка. В неї стратегія полювання, вона має дуже маленький дзьоб, здається, що він маленький, але насправді дуже широко може відкривати рот, і вона відкриває рот, як сачком ловить комашок в сутінках. Подібно до неї харчуються серпокрильці. Теж у них маленький дзьобик, але дуже величезна пащека. І так само вони носяться в повітрі і ловлять цих сачком своїм ротом комашок в повітрі. Серпокрильці – це не ластівки. Часто їх називають ластівками, вони навіть не відносяться до горобцеподібних, вони взагалі нічого спільного з ластівками не бачать, не мають. Дуже унікальні птахи, в них дуже довгі крила, і в принципі це єдині птахи, які все життя проводять в повітрі. Вони сплять в повітрі навіть, їдять, п'ють в повітрі, паруються в повітрі. Єдине, що їх прив'язує до, але не до землі, до вертикальних якихось поверхонь, потреба робити гніздо, висаджувати яйця. На горизонтальній поверхні вони не можуть приземлятися, тому що вони з горизонтальної поверхні не можуть злетіти. Якщо вони падають на землю, без допомоги людини вони не зможуть злетіти через довжину своїх крил. От, вони роблять гнізда десь в буклах або в будинках, в якихось таких нішах, щілинах.
тобто приземляються вони, ну, зупиняються на вертикальних поверхнях. Але сплять вони в повітрі. Ну, дуже цікаві пташки, все життя в польоті. От, а найяскравішими птахами України є ряд сиворакшеподібні, дуже гарненькі. Ну, скажімо так, сиворакша є рідкісною пташкою, вона на півдні України є досить полохлива, але, в принципі, на півдні України, біля Чорного моря, її можна часто побачити на дротах. Синій птах України. На Поліссі вона дуже рідкісна. Рибалочка, ця маленька пташка, вона живе, суто дає трошки води, якісь річечки, канали, навіть озерця. І його насправді можна побачити багато де. Ну, він не буде сидіти так от на видноті. Швидше ви побачите, як він полює, проноситься, десь промчався повз з характерним писком. Ну, може пощастить, ви побачите, як він сидить на просаді полює, ось так, як на фотографії. Але вони не є рідкісні, можна їх багато де зустріти. Бджолоїдки гніздяться колоніями, подібно до ластівок берегових, там, де є піщані або глиняні кар'єри, там можна зустріти бджолоїди. Теж вони не є рідкісні, які багато, дуже гарні, кольорові. Не їхній родич, але теж дуже гарний яскравий птах, одуд, панк, там з оранжевим ірокезом, легко дуже впізнати його і за голосом, і за виглядом. Дуже багато користі приносить. Зверніть увагу на його дзьоб, він ним вишукує личинок різних шкідників в ґрунті. Тобто він зондує землю, так випаючи дзьоб майже на повну довжину, і їсть всяких гусінь, жуків, яка приносить там медведок, він їсть. Тобто він дуже допомагає сільському господарстві, дуже корисна пташка. От. І дятли в нас є різні, тут не всі види представлені, про них теж буде окрема лекція. Ну, в принципі, та, якщо пташка стукає по дереву, значить дятел. Ну, швидше всього так і буде. Дятли будують гнізда з дуплах, які самі для себе роблять. Дуже красиві вони, яскраві. В принципі, відрізнити їх один від одного не складно. Дятли в нас перебувають на території України цілий рік, крім одного родича, це крутоголовка, от зверху вона коричнева така. Вона і не, ну, і не зовсім дятел, скажімо так, проте родичі їхні. Вона здійснює міграцію, взимку її немає. А от всі дятли у нас цілий рік, можна на ті зимою надивитися, їх навіть простіше взимку побачити. Кожен рік вони роблять собі нове дупло, а їхнє попереднє дупло залишається синичкам і багатьом іншим дуплогнізникам, які своїм дзьобиком не можуть собі видобути житло. Тобто забезпечують квартирами багатьох маленьких пташечок лісових. Також багато користі приносять, борються з шкідниками дерев. От. І, в принципі, от ми пройшлися по групах всіх птахів негоробини швиденько. Детальніше будуть окремі лекції по кожній групі. А поки що дякую за увагу.